У Рівненському міському будинку культури презентували традиційну виставку «Фотовернісаж на Покрову». 130 світлин, кожна з яких по-своєму передає те, що вже 8 місяців відбувається в Україні. Емоції наших громадян та всього цивілізованого люду, які кажуть «ні війні» різними мовами та у різний спосіб. Епізоди жахливого та водночас сміливого 2022-го зазнімкували фотографи з десятка країн світу і надіслали свої світлини на цьогорічний фотовернісаж. Цьогоріч відбувається фотовернісаж на Покрову в 17-й раз, жодного року ми не пропустили за участі фотографів з 11 країн світу. І особливість цього фотовернісажа в тому, що цьогорічна тема сама актуальна, сама необхідна – це війна в Україні. Цьогоріч фотовернісаж на Покрову проводять у Рівному вже в 17-те. За словами організатора дійства Олександра Харвата, якщо у попередні роки конкурсанти надсилали роботи зі своїх мирних міст та прекрасних пейзажів, то зараз всі об'єдналися навколо теми війни в Україні. Я обирав найцікавіші світлини, які би характеризували ту чи іншу дію, важко сказати, те, що залишилося від наслідків втручання руського міру. На конкурс надіслали роботи жителі Маріуполя, Ізюма, Чернігова та інших постраждалих від війни міст. На знімках українців переважно наслідки бойових дій, знищені будинки та розбомблена інфраструктура. Фотограф з Чернігова Сергій Тарабара другий рік поспіль надсилає свої роботи на фотовернісаж. Цьогоріч чоловік показав фрагменти з блокадного життя свого міста. Чернігів був в облозі, навіть у блокаді, можна сказати, і причому його бомбили, обстрілювали, тому там багато різних наслідків, зруйновано багато будинків, шкіл, підприємств, усього рани дуже великі. За словами Сергія Тарабари, зараз Чернігів поступово повернувся до мирного життя. Начебто все спокійно, але певне відчуття тривоги присутнє. На відкриття фотовиставки завітали десятки гостей. Один із них – військовий кореспондент Віктор Шубєц, у ході своєї роботи сам знімкував чимало моментів війни в Україні. Чоловік з 2014 року більше 10 разів їздив на Донбас і сам бачив, як змінювалося життя там за цей період. Дуже багато було вкладено коштів у відновлення звичайного життя на Донбасі. Але, на жаль, бачите, Росія все рівно зруйнувала все, що було. Але я певен, ми обов'язково переможемо, відновимо все. І знову Донбас український буде з нами, і Крим відповідно так само. Цьогоріч організатори вернісажу не проводили нагородження. Усім учасникам вручили пам'ятні сертифікати та фотоальбоми з найкращими надісланими світлинами. Переглянути виставку рівняни та гості міста можуть упродовж місяця в МБК. Далі фотовернісаж відправиться у подорож іншими містами. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.